Добрий день, дорогенькі мої глядачі, і дітки, і дорослі. Розпочинаємо нашу найкращу у світі передачу, яка називається «Казки Лірника Сашка». Я разом із моїм ледачим котиком будемо вам розказувати казочку. От він хоч голос подав, от любить спати. Він спить, але вушка нашорошує, слухає. Казочка називається «Стоптані черевички». Жив-був собі один король. І мав він 12 дочок. Принцеси були красуні такі, боже, кот, просто хоч картинку з кожної малюй. От котику теж подобається, він через той потягується так. І дуже їх любив король, і завжди самі кращі одяг їм шив, і самі кращі розваги давав, і самі кращі золоті черевички. Але от біда. Раптом з якоїсь одної ночі у принцес з вечора черевички були нові, а на ранок були геть стоптані, розбиті, порвані. Ну що ж то таке? Що ж то таке робиться? Нові купив, знову на ранок стоптані. Кожний вечір король тепер, Боже мій, працював, заробляв не тільки на те, щоб прожити, а ще й щоб кожний день новенькі черевички своїм дівчатам шити. Кожний вечір дівчата мають нові черевички, на ранок вони розтоптані. І що питає батько, що ви робите? Нічого, тато, ми не знаємо, лягаємо спати, прокидаємося. Що не робив король? Боже, яку там сторожу не ставив коло дверей, нічого. Ну просто диво дивне, каже, в мене цих стоптаних черевиків вже ціла зала закидана стоптаними черевичками. Все нові і нові треба робити. Теж не напасешся грошей, а саме головне, як це так буває? Що за дивина? Питав же у дочок своїх, всі мовчать, дивуються. Ні, тато, нічого не знаємо. От ми лягаємо спати, прокидаємося, ті черевички стоптані. Вже король якихось знахарів питав, ніхто не міг сказати, що то за чудася така. І оголосив король, чи знайдеться де який чоловік добрий, чи то лицар, чи принц, чи байдуже хто, який зможе стерегти, підгледіти, що з цими черевичками робиться, то тому король того нагородить так, що от що захоче, те й отримає. Ну і тут же зразу захотіли, то слуги пробували підглядіти, то якісь охоронці, навіть один принц приїхав. Ну, каже, я все знаю, все можу, буду дивитися. Добре, взяли того принца, так як і всіх, замкнули у кімнаті поруч із спальнями, в яких спали принцеси. Повечеряли вони, посиділи разом. Дівчата порозходились спати, а принц же лишився коло дверей чатувати. Чатував, і такий раптом на нього такий сон наліг, очі зліпилися, він так і заснув. Прокинувся зранку, дивиться, дівчата сплять по стелях, а поруч постелі стоптані черевички. Що за біда, ну як це робити? Король каже, ну добре, раз ти принц, давай ще одну ніч попробуєш. На другу ніч вже цей принц вже так уже чекає, щоб не спати, чекав до вечора. Пішли дівчата з новими черевичками по своїх спальнях, порозходилися. І знову такий сон наліг на нього, він бідний стояв, та й заснув. Знову король приходить, стоптані черевики. Ну от біда, каже, ну давай так. Ще третій раз. За третім разом, якщо ні, то я, каже, тобі навіть голову відрубаю. Не можеш стерегти моїх дочок. Подумав той принц, каже, добре, нехай так і буде. Буду стерегти. Вже водою холодною обливався, вже сидів. Коли це під північ, ну такий сон наліг. Він як стояв, так і заснув. Прокидаюся зранку, знов стоптані черевики. Ну що, каже король, треба тобі голову рубати. Але ти принц, тебе жалко, вкину я тебе до тюрми. Будеш там сидіти, поки ця загадка не розкриється. Сидить бідний принц в тому підземеллі, коли це через те королівство йде солдат. А солдат служив у одного князя, відслужив, та й вже князь дав йому відставку, 3 копійки грошей, та йде той вже додому. Та й сяк-так прийшов той солдат в те королівство, та й впросився ночувати до одної старої бабусі, яка жила недалеко від замку. Та й повечеряли слово за слово, то вона його розпитує, що, куди, звідки, він розказує. А далі каже, я тут чув, що у короля та 12 дочок кожну ніч стоптують десь черевики.
то я хотів би собі повартувати. Та потім побачимо, що то, чи може щось знайду, король мене нагородить. А вона й каже, ця бабуся, то діло не складне. Ти от що, як будеш вартувати, то ти дивися ввечері, не пий того вина, яке тобі дають. Ото й не заснеш. А ще я тобі дам свій чарівний плащ. Надягнеш його і станеш невидимим. І тоді побачиш, що робиться. Подякував солдат, взяв того плаща в кишеню, приходить до короля. Так і так, каже, пане король, я хочу цю ніч встерегти ваших дочок, подивитися, що з черевиками буде. Добре, каже король, не ти перший, не ти останній. Давай так, 3 ночі будеш стерегти. Як не встережеш, то я тобі голову відрубаю. Ну, каже солдат, добре, домовилися. Ввечері погодували його і збираються вже ж розходитися, зачиняють в цій кімнаті, а дівчата приносять йому келих вина. Ну, пий, смачно тобі буде. А він згадав, що бабуся казала, та так ніби пив, та й взяв, та й тихенько вилив. Каже, я вже випив. Вони подивилися пусто. Ну, та й збираються йти спати. А солдат, давай позіхати. Притворився, що заснув. Та навіть захрип. Прийшли дівчата, подивилися. О, кажуть, спить. Каже, то принце спала, а солдат і подавно буде спати. А він так тихенько одним очком підглядає. Коли вони одягли самі свої красиві вбрання, одягнули нові черевички, підходять до шафи, натиснули на таємничі дверці, і шафа провалилася під землю, а там утворилися сходи. Давай, дівчата, по цих сходах спускатися. А солдат накинув на себе плащ невидимий і за дівчатами біжить. Та й останню, саму молоденьку, випадково наступив їй на поділ плаття. Вона спіткнулася і каже, ой, хтось тут є, хтось наступив. А старша каже, та це ти там за якийсь цвяшок зачепилися, поспішай, бо ти ж нас затримуєш. Виходять вони через те підземелля, а навколо сад красивий із срібними деревами. Солдат взяв і одну гілочку відламав. Воно тріснуло. Менша кричить, ой, дівчата, хтось тут щось за нами йде тріщить. Та це тобі вчулося, це ти за якусь гілку зачепилися. Поспішаємо, бо нас там чекають. Прибігають вони на берег річки. А там стоїть 12 човнів. А в човнах сидять прекрасні принци. А тут уже дівчата кожна в свій човен зайшла. І солдат сідає до меншої. Той принц каже, що сьогодні важко мені гребти. Щось, може, я не те з'їв, чи що. Перепливли вони через ту річку, а там стоїть палац. А в палаці музика грає. Танці, і дівчата танцюють з принцем всю ніч, і черевички тако стоптують. А солдат собі там поїв, побенкетував, та й тихенько собі дочекався, коли назад йдуть, та й вже до старшої в човен сідає. Перепливли назад, тихенько підібралися нагору. Солдат вперед побіг, ліг, ніби він спить. Дівчата піднялися, спить солдат. А, каже, і цей голову втратить. Скинули свої стоптані черевики і покладалися спати. На рано король приходить, черевики стоптані. Каже солдат, щось ти погано встаріг, що тобі 2 ночі. Нічого, нічого, каже, хай буде 2 ночі. На другу ніч знову солдату дають питво. Він уже там зробив вигляд, що п'є, вилив те вино, та й зробив вигляд, що спить. Хропе, аж гуде все. Дівчата посміялися, знову одяглися свою кращу одежу, через шафу, через сходи спускаються, солдат за ними. Йдуть через той сад, він знову гілочку зламав. Знову тріснуло. Що це тріщить, питає менша. Та то тобі салют, там нас вітають, нехай, не бійся. Приходять до тої річки, там 12 човнів з принцями, перевезли їх на ту сторону. В палаці потанцювали, знов черевики стоптали геть. Вертаються назад, солдат наперед забіг, знову вклався, ніби спить. Дівчата сміються, і цей голову втратить. Стоптані черевики на купу скинули і спати лягли. Батько зранку приходить, каже, погано ти, солдат, стріг, ще одна нічка в тебе, та доведеться тобі голову втрачати. Та нічого, нічого, каже, ще нічка моя, ще попереду. Знов третю ніч дівчата приносять йому келих. Він той келих пив, не пив, вилив, знов притворився, що спить. Знову дівчата одяглися, через шафу вийшли. Він в своєму плащі невидимому за ними перебрався в той палац. Танцювали, дівчата веселилися, а він наостанок ще й келиха вкрав, заховав. Та вертається назад, на човні переплив, перебіг назад. Зранку король приходить, дивиться, дівчата сплять, купа стоптаного взуття. Він до солдата, ну все, солдате, прощайся з головою. А він каже, ні, чекайте, ну. Так і так, каже, ваші дівчата кожну ніч із принцями танцюють, тому стоптують.
Це правда? Питає батько. Ні, каже дівчата, та де ж неправда? Ось вам гілочка срібна, ось вам гілочка така золота, а ось ще навіть келих, з якого вони пили. Розказав солдат, показав. Нема куди дівчатам діватися. Тут уже вони призналися. Король розлютився, каже, ти за вас, я скільки людей скарав. Ану тепер ведіть до тих принців. Разом з ними прийшли, король свою гвардію тих принців половив, каже, а тепер мусите, хочете, не хочете, на моїх доньках женитися. 12 весіль відіграли. А солдат попросив, каже, випустіть того принца, якого ви тримали в підземеллі. Він же не винен. А ви в нагороду дайте торбу грошей і доброго коня. Сів на коня та й поїхав. А то вам казочка, а нам з котиком бублички в'язочка. З цим же лишайтеся здорові, до побачення.